Цими спекотними вихідними на запасному полі стадіону «Локомотив» відбулася товариська зустріч з футболом між командами «Молоді», присвячена пам'яті Назарія Гринцевича, відомого як Грєнка. Змагання проходили в рамках соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України», який спрямований на популяризацію здорового способу життя та активного відпочинку серед молоді. Організатором заходу виступив Вадим Козак, юнак, якому не байдужа доля смілянського футболу. Сьогодні ми зібралися пограти в футбол. Приурочили це пам'яті загиблого бійця і взагалі зібрали з трьох районів Сміли. Сподіваємось, далі буде більше. Ми плануємо далі більше. Сьогодні у нас тут грає Шевченково, Машбут і Центр. Всі молоді хлопці від 15 до 25 років. І це наш особистий рекорд, тому що ми збирались раніше, наш невеличкий турнір був 20 чоловік, це було міні-поле, це були 4 ледве команди. Зараз нас тут 3 десятка хлопців. І я сподіваюся, буде далі більше. Основна мета – популяризувати футбол в нашому місті. В майбутньому, якщо ми охопимо хоча б ще один район, це буде, я думаю, що це буде кубок. Це буде любительський кубок районний, який буде відбуватись кожні 3 місяці. І в різних умовах, скажімо так, і в різних місцях. Подія зібрала чимало учасників та глядачів. Молодіжні команди боролися за перемогу, демонструючи свою майстерність та командний дух. Атмосфера на полі була напруженою, але водночас дружньою. Адже головна мета зустрічі – вшанувати пам'ять Назарія Гринцевича та підтримати розвиток спорту серед молоді.